Чекаю свого коханого чоловіка і батька трьох дітей. Він для нас все, і ми його знайдемо, любимо і ждемо. Хочемо, щоб нам його повернули. Чоловік Ольги Шепетівки, розповіла, зник безвісти в березні цього року на запорізькому напрямку на другому році служби. 26 лютого він йшов на позицію. Сказав, що все буде добре, що вернеться. І в сьогоднішній день ми нічого не знаємо. Ольга – одна з 70 учасників і учасниць сьогоднішньої акції «Поверніть героїв з полону в Хмельницькому», яку тут, зі слів координаторки, організовують від 19 серпня 2022 року. Вже більше як рік тому доєдналися родини безвісті зниклих. З надією на те, що їхні рідні або лікуються, або в полоні, або, можливо, десь втратили пам'ять і не можуть сконтактувати зі своїми рідними. Але ми віримо і сподіваємося, що всі, за кого ми стоїмо, зможуть повернутися до рідного дому. Я мати військовополоненого, який знаходиться вже майже 22 місяці в полоні. До російського полону син Анжели Солобковецької тергромади потрапив під Херсоном восени 22-го. Про службу не розповідав, каже мати. Питав лише, чи все добре вдома. Жодного слова він мені не говорив, що йде на бойове завдання. І потім я вже від друга дізналася, що мій син потрапив в полон. Жінка говорить, намагається відвідувати всі акції на підтримку військовополонених і зниклих безвісти. Я не перестаю боротися за сина, бо дуже болить, що мій син там знаходиться. І знаю, що живий. Дуже чекаю на сина, щоб його звільнили. Кожного разу дивлюся в телефон, виглядаю в вікно, щоб повернувся син. Я на акцію вже півтора року приходжу. Майже кожного разу не пропускаю, бо знаю, що такі самі приходять матері, сестри, дружини, щоб боролися за наших військових, щоб їх не забувалися і щоб повернули, і як зниклих безвісти, так і полонених додому живими. Сьогодні у нас 104-та акція «Поверніть героїв з полону». Це мирна акція на підтримку родин військовополонених та безвісти зниклих. Ми виходимо сюди, щоб бути голосом тих, хто не може себе захистити. Наступна акція, зі слів її координаторки, відбудеться в Хмельницькому 16 серпня, а 11-го в неділю в місті організують автопробіг підтримки «Не мовчи, полон вбиває». Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.